Дуже дякую національному делегату лицару Юрі за відкриття нашої зустрічі, а передусім за те, що він прийняв цю порову, посаду, служіння бути нашим національним делегатом. І ми з цього тішимося до вас. Це є зі сторони представник з лицарі Колумба східного обряду, а тепер з латинського обряду. І ми нашими молитвами мусимо його підтримувати, щоб він добре виконував, що ми до цього горді з цього, що він національним делегатом. І підносив рівень нашої спільноти на Україні. Дякую всім регіональним делегатам за слово, яке також до нас сказали. Це не є, щоб ми хвалилися, але кожен з нас щось пропонує, чим ділиться, і ми можемо подивитися, можемо вчитися, можемо пізніше це прикласти на наші спільноти. Ми не мусимо виконувати великі діли. Робимо все, що є для нас можливе, що є можливе для наших засобів. Але я дуже тішуся, коли бачу вас так багато лиця. Це ваша присутність. Кожен з вас є великим даром для церкви, для нашої батьківщини, бо сама назва лиця. Ми можемо багато зробити в нашому щоденному житті, нашому щоденному життя. Ви дякуєте мені, я дякую вам, що ви приїжджаєте кожного року, щоб розділити цю радість, щоб бути разом. І через це підкреслювати, що ми є задоволені, що ми є потрібні, і що ми потребуємо одного, і щоб лицарі Колумба ще більше розвивалися, щоб ще більше приєднувалися до нас інші люди, інші чоловіки. Напевно, здалека деякі приїхали, але я думаю, що ніхто не подолав єпископа Йоанна Запоріжжя, який поконав 1100 кілометрів. І дуже його вітаю, пізніше також запрошую до слова. І на кінець також прошу, щоб поблагословив нам мощі блаженного Майка. Я дуже гордий, що я мог бути на ратифікації, бо також і найвищий лицар привітав мене і сказав, що я репрезентую цілу Європу і цілу Азію з України, також це було для нас така велика честь, велика радість. І так відбулося, вище, ми знаємо, через ці обереження ми могли приїхати, мені вдалося це мандрію зробити візу, і ми поїхали на цю ратифікацію. Дякую моєму заступнику, національному капелану, за його працю і всім капеланам, які опікуються духовний спосіб нам, в наших радах, і завдяки ним наша любов, наша віра поглублюється. Пізніше також запрошую всіх до спільної тутаї з фотографії, а потім я так думав, як хто не залишив, не має ту машину біля катедри, а має там біля кулі, резиденції, тому якби ми так пройшли яким походом, таким кордоном, не знаю, так по двох, урочисто через місто, це було дуже гарно. Напевно, інші бачили на нас, дивилися на нас, хто то є, хто такі є ці мужики чи мужчини. І, напевно,
zainteresowała się nami, także proszę także podobać. W tym roku będziemy świętować 20. rocznicę obecności Świętego Jana Pawła II na Ukrainie. Tak jak my czuli w propowiedzi, on jest także przyświadczony Świętemu Józefu, opiekunu Cerkwi, i był tak patronem całego roku naszej wiry. Також будемо вспоминати 70 років початку костела Діцезі Київській. Також думаю, що такі події в цьому році буде також багато. І ми, так як то деякі наші люди сказали, цей період є трошки важкий, трудний, але не треба нам боятися, бо разом з Христом ми можемо перемогти все. І цей відваги, радості, терпливості, а передусім такої креативності, бажаю вам всім в цьому новому році, щоб в наступному році ще більше, ще нас більше було, приїхало, зустрілися, щоб ми могли розділити радість і поділитися нашим. Viva Jesus! Viva Jesus!